А це вас всі, то є? Ну, небагато людей, я маю. Мало? Туди є. Небагато? Та це питання якесь. Ні, ну я кажу, скільки вас тут приїхало, скільки вас організували? Нас не приїхало, ми чернігівські. А, ви місцеві, так? Скільки пройшло підприємство? Женська волонтерська сотня самооборони Чернігіві. Ви звати? Я. А ви підтримуєте зараз пана Геннадія? Звісно. А чого б я його не підтримувала? А вот чем? Просто я даже сути вопроса не понимаю, почему бы я его не поддерживала. Ну, его развинувачивают там выкрадение людей, ну, раскрадание грошей. Это надо доказать. Раскрадание грошей чего? Вот почему-то у нас, например... Саму себя воруют. Ну, если так, отойти от данной темы, допустим, взять наше недельное назад голосование. Почему-то укроп у нас в грязи вымешивается, да? А наш край, который спонсируется из бюджета. Так все нормально, все хорошо. Ні, так але ми про пана Геннадія ж питали. Про пана Геннадія. Звинувачення ж до нього висунуті. Ми здесь конкретно як волонтери і підтримуємо Геннадія як волонтера.